Болюче питання оборони українського кордону з Росією залишається відкритим. Однак потроху вирішується. Для того, щоб перекрити діряві місця на кордоні, через які просочуються терористи з Росії, Збройні сили за підтримки нацгвардійців в ніч на п'ятницю здійснили марш з півдня на північ, а потім назад. Були бойові сутички з терористами, в яких ворог зазнав чималих втрат. Деінде кордон перекрили і вже невдовзі обіцяють закрити повністю. Я думаю, що до завтрашнього дня повністю державна границя буде прикрита вооруженими силами України. В МВС запевняють, що усі шляхи до України ретельно контролюватимуть, а бойовиків, які намагатимуться проникнути на територію України, будуть знищувати. Продовжують силовики вирішувати проблему евакуації мирного населення із гарячих точок. З цього приводу міністр внутрішніх справ навіть призначив собі радника – нещодавнього кандидата в президенти Зоряна Шкіряка. Враховуючи тактику бандитських терористичних угрупувань щодо використання мирних громадян у якості живого щита, є небезпека, що будуть спроби блокувати можливість виходу цих людей. В МВС зараз працюють над створенням транзитних пунктів і за кілька етапів планують евакуювати близько 10 тисяч мирних людей.